А ну що ж, вибори у Молдові та інші важливі міжнародні події обговоримо з гостем у нашій студії. Це Богдан Ференс, експерт-міжнародник, а ще кандидат політичних наук і засновник соціал-демократичної платформи. Я правильно сказав? Все правильно? Правильно, вітаю. Так, пане Богдане, вітаю вас. Дякую, що прийшли, ради бачити. 200 років не бачилися, що називається. Чи важливі вибори в Молдові для нас і чим, якщо так? Звісно, важливі. Це сусідня країна, дружня так. країна. Так. І це демократична країна. Так. Демократія в транзиті, як і в пострадянських багатьох країнах, але в той же час це також вплив, який постійно Молдова відчуває, особливо з боку Російської Федерації. Тому волевиявленням громадян цієї країни, особливо в контексті подальшого курсу щодо євроінтеграції, воно є ключовим і для нас, і для нашої країни, і для партнерів безпосередньо наших європейських. Будемо сподіватися, що ці результати, до речі, вони, скоріш за все, вони будуть відображати також. Ну так, от я думаю, що ми буквально за кілька годин почнемо отримувати щось типу екзит-полів, попередніх результатів, але, ну, поки що зарано говорити, але суто теоретично, який результат для України був би, ну, скажімо так, оптимальним? Оптимальним, звісно, це коли виграють, а скоріш за все, Майя Санду виграє там президентські вибори. Це подальший прогнозований курс Молдови безпосередньо до Європейського Союзу. Причому, що Молдова також має кандидатський статус, як і ми. І, в принципі, я думаю, це таке певне може бути навіть і підсилення в контексті нашого процесу до членства в Європейському Союзі. Це перше. Друге, все ж таки хотілося б, щоб в цій країні ситуація була стабільна. Як політично, так і там в соціальному Безумовно. Вимірі, хоча проблеми є. Безумовно. Вони визнаються навіть і там владними партіями, що там і рівень життя хотілося б, щоб був вищий, так, і виклики пов'язані з цінами, з опаленням і багато чого іншого. Ну, і іншого. З територіальною цілісністю, звісно, і Придністров'я, звісно, так. Але принаймні в цьому нашому регіоні і в сірій безпековій зоні найперше, найважливіше – це безпека. Я думаю, тут якраз молдавани будуть голосувати за безпеку насамперед. Ну, принаймні, частина. Рейтинг Майї Санду 36%. Чи можна його вважати впевненим і таким, що характеризує умовного переможця, ну, бодай в другому турі, можливо? Ну, в принципі, я думаю, що, наскільки я намагався відслідковувати ситуацію, такого опонента, який би серйозно склав зараз конкуренцію Майї Санду, немає. З одного боку. З іншого боку, як я казав, є певні виклики, які, звісно, потрібно також і пані Майя Санду, якщо її переоберуть, скоріш за все, президенткою, і безпосередньо владні партії, яку вона представляє, долати ці виклики. Тут, я думаю, більше фокус також ще на подальші політичні процеси. Тобто, тому що Росія не полишає свого бажання впливати внутрішньополітично. Давнього і тяглого бажання. Тяглого. Я думаю, що є вже певне обмеження, ніж це було раніше, наприклад, коли безпосередньо конкретні олігархи, там, молдавські політичні проекти, вони перебували безпосередньо і фізично в Молдові. Олігархів з українськими прізвищами чи з ізраїльськими? Там у них різні були олігархи, не так багато, як подекуди у нас, але все ж таки... Ну, ми вони, і більше. Ну, ми більше, напевно, так. Але вони, так, да, вони намагалися безпосередньо відстоювати інтереси і Молдову безпосередньо також від Європейського Союзу відтягувати. Ну, і з одного боку в Молдові є, як ми всі знаємо, і ми вже говорили, Придністров'я, з іншого боку є гагаузька автономія, яка, ну, як вона буде голосувати, як думаєте? Ну, я думаю, там проблемно. Особливо з гагаузами. Є питання, є маніпуляції, які росіяни також використовують в контексті просування своїх наративів. Тому з цим потрібно працювати однозначно всередині відповідні і служби, і молдавські. І тут ще фактор Румунії потрібно. От ви зараз не забувати передбачили моє запитання, що з одного боку Молдова піддається великому впливу Москви, умовно Кремля, там, Росії і так далі. З іншого боку є Румунія, з якими є історичний зв'язок, спільна мова, одна мова, це румунська. І якби, наскільки румунський вплив серйозний в сучасній Молдові? Однозначно серйозний, тому що, ну, як мінімум, це... На кого вони впливають? Ну, я розумію, що як будь-які пострадянські, постсоціалістичні чи які там країні, є от такий прошарок тих, хто ностальгує, так?
за колишніми часами, там умовно, якісь там умовні, ідеальні в вакуумі, значить, сферичні пенсіонери, які хочуть, щоб було як раніше. Люди старшого віку, тому що інколи їм також не запропонували чогось іншого, наприклад. Вони не живуть як пенсіонери в державах-членах ЄС, тому, власне, вони і ностальгують за свою молодість. Ми не можемо сказати однозначно, що вони в чомусь винні, тому що так шокова терапія, так, чи там шоковий перехід, для них це був абсолютний шок. Але, тим не менше, а от умовний румунський вплив, він, як і у нас західний вплив, він більше на молодь впливає? Я думаю, що не лише на мови. Тобто, ну, знову ж таки, не секрет, що дуже багато громадян Молдови мають румунські паспорти, так? Безпекові питання, питання пов'язані також з міграцією, яка також постійно, тобто багато жителів Молдови працюють в Румунії. Тобто, тому тут і історичні, і культурні контексти, і тісна співпраця. І Румунія зацікавлена також, щоб стабільність була в Молдові безпосередньо, тому що це безпека. Насамперед, це безпекові питання. Так, абсолютно точно. А чи можливо для... Ви говорили про подальші політичні процеси, які важливі, а чи можливо для Молдови імовірність, ну, скажімо так, згортання проєвропейських реформ, євроінтеграційних реформ за прикладом Грузії? Там, де грузинській мечті або російській мрії, як хтось казав колись, вдалося. Я думаю, що ризики такі є для будь-якої країни щодо згортання тих чи інших демократичних процесів. І це навіть не лише для країн пострадянського простору. Це для деяких країн держав-членів ЄС, що також зараз спостерігається. Не будемо показувати на мапі пальцем. Певні згортання до демократії, про що говорять також і в Брюсселі, там, і в інших столицях. Тому немає ніяких абсолютно також гарантій. Але динаміка поки що, я думаю, контекст і фон російської війни, він для жителів Молдови є також дуже показовим для того, щоб все ж таки прагнути до європейського спільного простору. Нехай ЄС – це небезпековий насамперед простір, як НАТО, наприклад, парасолька, да? Північно-Атлантичного альянсу. Але натомість, я думаю, що всі намагаються цей дуже кризовий період з точки зору безпеки пройти якомога з меншими для себе ризиками. Власне, така логіка. В Грузії також це не відразу відбулося, цей перехід. Звісно, так. Поступово. В мене дуже багато друзів в Грузії і серед політиків, там, і депутатів, тому я спостерігав і дійсно також велике також розчарування в багатьох процесах, тому що також проблеми пов'язані із впливом Російської Федерації. З рівнем життя теж не останній фактор. З рівнем життя, звісно, але насамперед дуже інколи викликом є, коли одна політична, наприклад, сила, вона повністю контролює владу. В демократичних країнах має бути сильна опозиція, на мою суб'єктивну думку. І це важливо. А скажіть, будь ласка, як всі ми вже знаємо, в Молдові зараз йде подвійне голосування, паралельно голосування за президента і голосування за внесення в Конституцію норми про євроінтеграцію, закріплення, як було свого часу в Україні. По-перше, наскільки таке закріплення може стати в молдовських реаліях, на вашу думку, надійним запобіжником від відкату умовного? Ну, а по-друге, яким чином це голосування за євроінтеграцію може вплинути на рейтинг, на результати санду? Я думаю, що зв'язка прослідковується прямо. Так. Тут, звісно, я думаю, навіть з позиції політтехнологій. Це було зроблено для того, щоб, можливо, навіть трішки більше акцент зробити і залучити виборців до виборів. Тому що, скоріш за все, не буде така висока явка на виборах. Я не готовий зараз максимально прогнозувати, я думаю, що високої прям такої надмірної явки не буде. І тут питання постає, щоб все ж таки люди дійсно дійшли до виборчих дільниць і от виявили свою готовність, да, за рахунок якраз не лише там голосування за президента, але й щодо свого вектору, так скажемо, орієнтації там щодо Європейського Союзу. Тому це буде додатковим також підґрунтям, таке волевиявлення для Майї Санду, для її політичної сили, далі крокувати на шляху до членства в Європейському Союзі. Говорячи про технології і знаючи, в принципі, що російські політтехнологи, вони доволі хитрі люди і якби вмілі, скажімо так. А чи може, я не знаю факту, точно, але я просто запитаю
знову-таки теоретично. Чи може Росія використовувати оцей важіль, якби, якщо не проголосуєте за наших кандидатів, то буде як в Україні? Я думаю, це зараз в Грузії однозначно використовується цей факт. Ну, в них вибори, до речі, хто не слідкує, там не президентські, а там парламентські вибори. І грузинська мрія, діюча при владі політична сила, вона використовує дуже серйозно цей меседж. Типу, ага, якщо ви хочете, щоб було так, як в Україні, ви тоді не за нас будете голосувати, і буде так. Тому навіть борди вони розвішують по країні, які от такі провокативного характеру. Ну, в будь-якому разі ми бажаємо Молдові визначитися і визначитися історично правильно. Ну, я думаю, що, можливо, український приклад не в сенсі війни, а в сенсі єврокроків зіграє. І хочу вас запитати трошки про це. «Le Monde», французьке видання, так пише, що під час зустрічі в Берліні Байден, Макрон, Шольц і Стармер начебто були не проти запрошення України до НАТО. Ну, тільки запрошення, звісно, поки що. Припускає видання, що в разі перемоги Камали Гарріс на виборах Байден запустить процес запрошення у там ті кілька місяців, які залишаться до інавгурації нового президента чи нової президентки. До речі, фемінітив будемо вживати, напевно. А що, от чого зараз остерігається Байден? Чого він чекає на результати виборів? Він чекає на результати виборів однозначно. Невизначеність політична, нерозуміння того, хто дійсно буде там після виборів президентських в США очільником Білого Дому, безпосередньо також впливає на ті чи інші рішення. І навряд чи Байден зараз буде приймати ті рішення, які кардинально відрізнялися від попередніх. Тобто я точно цього не очікую. Тому, власне, ця політична невизначеність в ключовій країні, від якої багато чого залежить, і в контексті НАТО, насамперед впливає на... Ну, виявляється, що ситуація настільки невизначена, що навіть... Я просто якби слідкую за крокую за формальною логікою, що навіть бодай запрошення України, не вступ, а запрошення України до НАТО може вплинути на, наприклад, результат кандидатки Гарріс. А це багато зараз в чому взаємопов'язано. Тобто раніше, звісно, максимальний фокус був на внутрішньому порядку денному, наприклад, в американській передвиборчій кампанії, і зараз також частково це залишається. Але натомість кандидати, опоненти, як від республіканців, так і від демократів, вони використовують максимально також такі чутливі інколи питання, безпекові, зовнішньополітичні, контекст російської війни, щоб робити певні стратегії у боротьбі за цю владу безпосередньо і за те, щоб виграти вибори. Тому я абсолютно не виключаю, що команда Трампа у випадку, наприклад, такого сценарію, про який ви сказали, вони максимально могли би або можуть використати це для свого виборця, мовляв, щоб підігріти певні такі застереження, які існують в американському суспільстві, також в контексті прямого зіткнення між там НАТО, наприклад, і Російською Федерацією. А не хочу сказати, що прямо нас лякають Трампом, але прийнято вважати, що Камала Гарріс для нас добре, Трамп для нас не добре, з огляду на його заяви. Але як людина, яка розуміється в політиці, наскільки, ну м'яко скажу, наскільки гнучкий політик Трамп? Чи може змінитися його риторика, позиція? Вона зміниться. Якщо його беруть, вона зміниться. Можливо, не так кардинально, не так швидко, вона точно зміниться. Тому що, завжди кажу, Трамп до виборів, Трамп після виборів можуть відрізнятися. Неможливо, мега кардинально. Він все ж таки, крім того, що політик, він дійсно дуже оцей бекграунд бізнесмена, да, і такого гравця взагалі в фінансовому контексті, він відіграє все ж таки поведінкову певну роль і у там зовнішньополітичних питаннях. Це можна проаналізувати, коли він був президентом вже. У нас є певна вже він вдався до багатьох рішучих кроків, ну, наприклад. Але вони не завжди приводили до результату. Тобто, да, перезапустимо відносини з Північною Кореєю, зустрічався з Кім Чен Ином, Близький Схід, все вирішимо. Торговельна війна з Китаєм, те, що називають торговельною війною. Так, тому 18-й рік. Тут такі інколи підходи, які, можливо, в бізнесі такі можуть працювати, у геополітичному вимірі вони не завжди спрацьовують.
Але цікаво було б ще, якщо його оберуть, заміряти також зміну Трампа, коли він був першим президентом, і, можливо, якщо він стане президентом вдруге, чи це будуть відмінні якісь підходи. Тобто, да, він ж також набув певного досвіду, перебуваючи, так скажемо, поза активною політикою, хоча він був в політиці, але, ну, якби опозиції, скажімо так. Так? Тому, можливо, це також в дечому повпливає на нього або на його рішення, якщо він виграє все ж таки ці вибори. Ну, пане Богдане, ми побачимо. Найближчим часом побачимо, будуть з'являтися попередні результати голосування у Молдові. Ми рано чи пізно, дай Бог, доживемо і побачимо результати американських виборів. В будь-якому разі нас цікавить, щоб для України це було оптимально, скажімо так, а бажано ще й вигідно. Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, засновник платформи СД, соціал-демократичної, перепрошую, платформи, був у нас сьогодні, хотів сказати, на зв'язку. Ну, на зв'язку, тільки в реальності, в студії у нас був гостем. Я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили. Будь ласка, приділяйте більше за можливості. Завжди радий. Навзаєм, дякую вам.